Зростання тарифів на проїзд у громадському транспорті таки буде. Сьогодні відповідне рішення підтримали на виконавчому комітеті Тернопільської міської ради. Відтак, із 10 січня вартість проїзду у тролейбусах становитиме 3 гривні. Для учнів та студентів – 2 гривні. Тариф у маршрутному таксі зросте до 4 гривень. Зміни не стосуватимуться пільгових категорій населення, запевняють у міській раді. Підвищення вартості проїзду насамперед аргументують двома факторами. З нового року підприємства комунального електричного транспорту купуватимуть електроенергію без пільги. Також на ціну вплине і підвищення рівня мінімальної заробітної плати. Тернополяни не приховують обурення з приводу чергового намагання державних чиновників поставити на коліна найменш соціально захищені категорії громадян. Адже якщо вартість проїзду у тролейбусах зросте до 4 гривень, для значної частини мешканців міста найбільш доступний громадський транспорт стане золотим. Подорожчання одразу вдвічі для людей це буде досить шокованим. І я думаю, це суттєво відіб'ється на кишенях кожного, незалежно, чи це люди працевлаштовані, чи це учні, студенти. Я вважаю, що це досить складно, таке важке подорожчання зразу. Люди так, що немає за що і хліба купити. Деякі люди кажуть, також немає і на ліки, і каже, і проїхати за що, бо каже, то дорого і треба, щоб якось влада інакше ставилася до людей. Ну, як може ставити? Негативно, звісно. Ну, при нинішніх зарплатах людей, пенсіях, ну, це фактично нереально. Переходить, як людина, яка їздить на роботу кожен день туди-сюди, то виходить більше 100 гривень тільки на дорогу витрачає. Люди виходять пішком. З нашим станом фінансових речей у всіх, і в тих, хто працює, і тих, хто на пенсії, досить скрутне, і тому, як до всього, підвищився оцет, олія, хліб, і звичайно, це не добре. Про це говорять всі, і всі цим незадоволені, і я думаю, що все повинно починатися з уряду. Або навіть раз за все відповідає президент, то все повинно прозвитися з президента. Індексація – це повинна бути спочатку індексація, а потім вже підвищення цін на будь-які послуги, на будь-які ціни на товари. За словами керівника комунального підприємства «Тернопіль Електротранс», ще на початку року Національна комісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг підняла тариф на електроенергію більш ніж удвічі. Після цього відбулося ще два етапи підвищення її вартості. На Миколая отримали ми подарунок зняття пільги з всього міського електричного транспорту по оплаті за електроенергію. На сьогоднішній день ця роздрібна ціна даного тарифу, по якому нас повертають в виплату, це є на грудень місяць, це є 2,46. На січень місяць ціни ще не встановлено, тому що це ще раз іде ріст вартості електроенергії. В структурі витрат нашого комунального підприємства електроенергія становить в межах 25-35%. По розрахунках наших ми маємо вартість тарифу на перевезення одного платного пасажира 4 гривні 13 копійок. Керівництво міської ради вважає, що недолуга політика керівництва Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг не лише призведе до соціального вибуху, а й поставить під загрозу функціонування електротранспорту в Тернополі. Адже тролейбуси – єдиний вид транспорту, який перевозить левову частку пільговиків, відповідно несе витрати, які доводиться компенсувати за рахунок коштів міського бюджету. На ці потреби передбачено 23,3 мільйона гривень, а це лише 50% від потреби. Аби ситуація не вийшла з-під контролю, міський голова Тернополя закликав місцевих депутатів та народних обранців від Тернопільської області підняти питання врегулювання тарифів на рівні Верховної Ради.